Під час руху всім водіям варто бути уважними та зосередженими, особливо з погіршенням погодних умов, оскільки в цей час навіть досвідченим водіям зі стажем доводиться нелегко, а вірогідність потрапити в дорожньо-транспортну пригоду зростає у кілька разів. Загалом, з початку місяця, за грудень 2021 року, на території обслуговування управління патрульної поліції в Закарпатській області трапилося 50 дорожньо-транспортних пригод. В цьому числі, звісно, на жаль, є і 11 дорожньо-транспортних пригод, де є потерпілі та травмовані, та одна особа загинула. Для того, щоб уникнути неприємностей на дорозі, варто пам'ятати про кілька правил. Аби не втратити керованість на мокрій дорозі, дотримуйтеся швидкісного режиму. Виконуйте усі рухи та маневри плавно, адже різко загальмувавши, повернувши або змінивши смугу, є ймовірність потрапити в аварію. Зважаючи ще й на погодні умови, то це і через, власне, зміну погоди на дорогах, автошляхах, території нашого обслуговування. За умови поганої видимості завжди вмикайте ближнє світло фар, навіть у світлий період доби. У негоду надважливо дотримуватися безпечної дистанції та інтервалу між транспортними засобами. Якщо вам потрібно зупинитися, намагайтеся гальмувати плавно. В жодному разі не рухатися без ближнього світла фар, поза містом, звичайно, та у темну пору доби. У службі автомобільних доріг Закарпаття кажуть, наразі на усіх ділянках області проїзд забезпечений. Уночі на обласних маршрутах працює снігоочисна техніка. Служба автомобільних доріг в Закарпатській області цілодобово чергує на усіх дорогах державного значення. На цей момент на Закарпатті всі дороги держзначення розчищені, рух на перевалах забезпечений. Найбільше сніжило на Яблунецькому перевалі, на Рахівщині. Покриття автодороги підряд прочистили та обробили, там проїзд забезпечений. Щодо інших перевалів Латірського, Абринського, Ужоцького та Торунського, то там покриття мокре, але проїзд повністю забезпечений. Зночі на дорогах державного значення працювала снігоочисна техніка у кількості 12 одиниць та здійснювалась протижелезна обробка дорожнього покриття. Наразі корків та суттєвих проблем на наших автодорогах через погодні умови не було зареєстровано. Під час поїздки потрібно бути максимально сконцентрованим. При наближенні до пішохідних переходів і місць розташування дитячих установ знижувати швидкість до мінімуму.